Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ. І з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання із підручника «Математика. Перший клас» під номером 4 із теми «Визначаємо порядковий номер об'єкта». Ну що ж, давайте відкриємо наші підручники і прочитаємо умову завдання. Скільки днів у тижні? Які їх назви? З якого дня розпочинається тиждень? Яка за порядком середа? Субота. І так, подивимось, які ж ми знаємо дні тижня. Так, подивись. Що ж це у нас? Перший – це понеділок. Давай разом скажемо. Понеділок. Другий. Так, циферка 2. Вівторок. Повторимо. Вівторок. Третій. Середа. Середа. Третій. Четвертий. Четвер. П'ятий. П'ятниця. Шостий. Субота. І сьомий. Неділя. І так, скільки всього днів у тижні? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім днів у тижні. З якого дня починається тиждень? Це перший день, понеділок. Так, починається з понеділка. Яка у нас середа? Один, два, три. Перший, другий, третій. Тобто середа у нас третя. По порядку, так? Субота. Субота, як ми бачимо, шоста по порядку, так? Субота, шоста. Ну, в принципі, все. На питання ми відповіли. Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, хто вже знав усі сім днів тижня, а хто тільки що їх почув. Запишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. І якщо тобі сподобалось наше відео, обов'язково став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну, а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання!